Ось на що, а на брак талантів в Україні жалітися не доводиться. І ще одним доказом цього стали результати міжнародного дитячого вокального конкурсу «Золота сніжинка» в Чорногорії. Уперше за 25 років існування змагань у ньому взяла участь українка. І відразу перемога. Ми вирішили особисто привітати маленьку лауреатку і більше дізнатися про перебіг конкурсу. Знайомтеся, це Ганна Коротка. 10-річна володарка унікального тембру та неабиякого артистичного таланту. Так проходять її щоденні репетиції у школі джазу. Гадала, забрала, гадала, доступ, гадала, забрала, гадала, доступ, гадала, забрала, гадала. Плюс наполегливість, і вже в такому юному віці маленька артистка – лауреатка престижного міжнародного конкурсу «Золота сніжинка», що вже 25 років поспіль проходить у Чорногорії. Вперше Україна участвувала в чорногорському конкурсі «Золота сніжинка», в юбілейному конкурсі, 25 років в цьому році була конкурсу, і ми побіділи серед 12 країн. Це дуже приємно, були дуже сильні конкуренти, і наша Анечка виграла, я думаю, що абсолютно достойно, тому що і справедливо, у неї необычайний вокал, джазовий в 10 років, це совершенно потрясающе. Сама Ганнуся зізнається, перемогти у конкурсі допомогла віра у себе та підтримка близьких. Певного плану в мене не було, я просто розраховувала на свій голос, на свої здібності. Угу. Хто тебе підтримував, хто допомагав тобі? Мені допомагали мої батьки. Угу. Так. Якимось наставленням, щось тобі казали? Казали, що я все можу, і тому я в себе вірила, йшла впевнено. Пісня «Джаз назавжди» у виконанні маленької артистки відразу підкорила глядачів та авторитетних членів журі з різних країн світу. Я не можу дня без джазу, де б не була, всюди він. Легше все стає одразу, не звучить веселий мотив. У суддівському складі була і українка, оперна співачка та заслужена артистка України Олена Гончарук. За думкою експерта, перемогу у конкурсі Ганнуся здобула завдяки своєму таланту та вольовому характеру. В неї дуже яскравий, сильний голос. Потім вона дуже така дівчинка смілива, наполеглива, вона прагнула перемоги. Вона дуже скромна, якщо з нею поспілкуватися, вона доволі скромна дитина і все. Але я думаю, що такі вольові якості, такі якості лідера дали їй змогу перемогти в цьому конкурсі. Після перемоги у міжнародному конкурсі Ганусі вже надійшли запрошення на інші більш масштабні фестивалі. Тож бажаємо майбутній зірочці перемог та натхнення. Адже завдяки таким маленьким даруванням про Україну дізнаються в усьому світі. Аліса П'яткова, Сергій Ковальов, Lounge News.